Шановні друзі, продовжуємо наш марафон, і я дуже радий представити нашого наступного гостя. Це Павло Миколайович Сушко, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з гуманітарної та інформаційної політики і голова підкомітету кінематографії і реклами. Це вперше в історії парламенту створений такий комітет, і в кіноіндустрії нарешті з'явився такий янголохоронець. І до того ж, Павло Миколайович в минулому успішний продюсер фільму «Дзідзю Контрабас», який так само окупився за рахунок кінотеатрального прокату. І пропоную якраз більше поговорити і зупинитися про цей фільм. От, а для доброго початку, дня. Да, доброго дня, Павло Миколайович. Для початку таке загальне більш питання. Взагалі, от для майбутніх продюсерів, з чого починати пошук грошей? От такі от базові інформації для розуміння, як розпочинати пошук грошей, які в нас в Україні є можливості. Ще раз доброго дня, Сергій. Хочу сказати, що для начала потрібно, для початку потрібно для себе вирішити, для кого ти це кіно хочеш зробити. Для себе, для дому, для батьків, там, для друзів або для глядача. Якщо ти для глядача і для кінотеатрального прокату, то ти повинен зробити аналіз ринку. Що зараз глядач хоче дивитися? Який жанр він хоче дивитися? Це комедія, чи він трилер хоче зараз, або драму? В нашому випадку з «Дзідзю Контрабасом» це було якраз той період, коли глядачу подобалась комедія. І також був такий запит на зірок. І дійсно при виборі або жанру, або тематики фільму треба також зробити увагу на те, хто буде зніматися в цьому кіно, кого глядач хоче бачити. А з точки зору пошуку фінансування, в нас є такі можливості зараз в державі, це підтримка Держкіно, можна подаватися, але коли ми знімали «Дзідзю Контрабас», нас ніхто не вірив. Тобто ми навіть не подавалися, тому що знали, що нас не підтримує Держкіно. Кінотеатри навіть не вірили в це, що він буде успішним. На телебачення ми пропонували, не буду казати, на який канал приходив, але кажуть, ну це ж він же співак, він не актор. Тобто це був абсолютно 100% ризик власними коштами. Так. Це повірив незалежний продюсер і сам Михайло, так я розумію? Сергій Лавренюк, Михайло Хома і я, ми втрьох були продюсерами цього фільму. І це абсолютно правильно помітили, що це ризик власними коштами. Тому що якби продюсер ризикував своїми коштами, ми б в кінотеатрах зараз бачили трошки інші фільми, які були. І, до речі, ми зараз хочемо зробити ще один вид підтримки, щоб держава давала саме поворотну допомогу. Да? Коли от продюсер ось вірить в свій проєкт, він знає точно, що він буде успішним, він може запросити державну підтримку, а потім після зборів повернути її, буде зобов'язаний. Тобто, ну, не буде залежати від суб'єктивної думки експертів, суб'єктивної оцінки. От таку можливість хочемо надати. І ще зараз ми ведемо перемовини з бізнесом, з державними органами, щоб зробити, ну, державні органи — це вже інший, може бути третій етап, а перший етап — це зробити фонд, щоб інвестори зробили фонд, можливо, з участю індустрії, тобто, наприклад, 80%, щоб це були незалежні інвестори, які такі фонди вже є в інших країнах, а відсотків 20 може бути, наприклад, я зараз не кажу, наприклад, це кіноакадемія, наприклад, да, де кіноакадеміки можуть також інвестувати там якісь кошти, і щоб ці інвестори, кожен зі свого боку, мав свого представника в наглядовій раді при цьому фонді. Також індустрія могла би вибрати свого представника, щоб все було прозоро. І якщо нам це вдасться, то побачите, що абсолютно буде різниця, що підтримує цей фонд, коли власними коштами ризикує інвестор, і що підтримує. То я правильно розумію, що цей фонд буде якраз от для інвесторів, які є непрофільними, скажімо так, для яких кіно не є основним бізнесом,
і для них буде можливість з одного боку якісь отримувати пільги з податків, як от є і в інших країнах так само. Тобто вони можуть скорочувати, наприклад, свою базу оподаткування на цю суму інвестування, наприклад, їм і власне можливий потенційний прибуток, якщо буде так, я розумію, це в такому вигляді буде. Якщо кожен інвестор буде ставити на мету прибуток, то звичайно і відбір проєктів буде трошки по-інакшому відбуватися. Зрозуміло. Ну, давайте тоді зараз нагадаємо усім нам про Дідзе Контрабас, що це був за фільм, і потім ще трошки про нього поговоримо. Включіть, будь ласка, трейлер. Своє життя я мріяв стати великим артистом. Мати круту машину, солідний костюм і саме основне, щоби мною гордилась мама. Та не розтягуйте мені костюм до Дольче Габана! На тобі Дольче! На тобі Габана! Чувак, ти попав на 3 штуки баксів! Коротше так. У нас купляємо папероси, в Польщі здаємо, заробляємо гроші і видаємо борг. Тільки то, хлопці, контрабанду прикрили. Їх геніальний план був приречений на успіх. Поняли, як костюмчик грає? Допоки у справу не втрутилася одна дівуля. Бистро все мордами вниз! Привіт, я Альона. Ми їдемо по справах Божих. Що приунили? Веселіше має бути! Що дивитися? То мій головний. Правда? Стоп! Мама дзвонить. Підбросьте мене в одне місце і получите те, що хочете. О, долю. Священник, как я королева Гондурас. Їдемо на митницю, все нормально, ми ще встигаємо. Дідзе Контрабас. Аж захотілося передивитися. Ви ж нагадали, а це був такий один із найцікавіших років мого життя. А от як от ви перед собою от пояснювали, коли зібралися із цією ідеєю? Адже знову ж таки, це випадки, коли продюсери ризикують власними грошима. Реально, ну я думаю, в Україні 10 не назбирається. Це була дуже велика відповідальність. От, а ви собі ставили якісь альтернативні, розглядали альтернативні шляхи розвитку, що було, якби він би не окупив себе в прокаті? Тобто, на що, які у вас були альтернативні способи окупити? Сергій, якщо ти віриш в те, що ти робиш, то ну, неможливо не добитися результату. Тобто ми знали, ми бачили, як горить проєктом Дідзе, ми бачили, яка шалена в нього аудиторія. Ми бачили, тобто ми чітко розуміли, для кого ми це робимо. Ми робимо це для підлітків. В першу чергу це була аудиторія Дідзе. І такий був план, що вона перша прийде на перший тиждень кінопрокату. А далі вже розраховували на сарафан. І так і спрацювало. Потім було вже... А ти бачив контрабас? Ні, а що? Ти що, не бачив контрабас? Ну, тобто це був вже такий тренд. І навіть очікування наші, вони були трошки менше. А ще таке питання, от, якщо перейти безпосередньо до кінотеатрального прокату в кінотеатрах. Як у вас була побудована робота по виборі дистриб'ютора? На що ви звертали увагу? Що для вас було важливо? Чи були у вас альтернативи? Чи ви одразу обрали одного і йшли працювати з ним? Ми з Сергієм Лавренюком були в добрих стосунках з Андрієм Івановичем Дяченко. Тобто були такі, ну, такі, була довіра і в нас до нього, і в нього до нас. Тобто він
бачив, що якщо ми віримо, то він також заразився цим фільмом. Показали, прийшли йому, показали про, ну, перші матеріали, про що це буде. Да, він навіть не читав сценарій, він бачив наші очі і казав, все, я буду робити, ну, буду дистриб'ютувати ваше кіно. А далі вже працювали з кінотеатрами, але я кажу, що не всі кінотеатри вірили. В Харкові, наприклад, жодна мережа не взяла. А ви як продюсери залучалися до роботи в кіно? Для прем'єри саме. Залучалися до роботи з кінотеатрами як продюсери, чи лишали цю роботу дистриб'ютором? Тобто якимось чином переконували ви їх якісь там? От, так. Ну, я пам'ятаю, ви брали участь в кіноринках, показували якісь... Це дуже важливо. Це дуже важливо. І сам Дзідзю навіть приходив і агітував за фільм. Так, да, я кажу, в Харкові жодна мережа не захотіла робити прем'єру. Тобто вони бачили, що... Ну, вони не вірили в це в Харкові, бо казали, що це не аудиторія Дзідзю, а як з'ясувалося, він був успішний по всій Україні. Да, там Західна Україна трошки більше дала, там Тернопіль багато дав. Ось. А, звичайно, продюсеру потрібно працювати однозначно це з дистриб'ютором, да, вибрати дистриб'ютора. Це дуже важливо, які вже у дистриб'ютора відносини з кінотеатрами. І особисто працювати з кінотеатрами. З кінотеатрами, з власниками кінотеатрів, з директорами, з букерами. Ми приїхали на кіноринок, я був на кіноринку та представляв цей проєкт, я пам'ятаю, як я готувався. Це ще в Одесі було, здається, в Одесі, так? Да, під час кінофестивалю. Готувався до доповіді, і я продумував кожне своє слово, як дати можливість повірити в наш продукт. Тобто ми знали, що це буде успішно, і завдання було переконати кінотеатр. Ми зробили трейлер, представили його, а потім вже були постійні вечірки, там, де ми спілкувалися з кінотеатрами, з представниками кінотеатрів. І я кожному представнику кінотеатрів, ну, всі, де не піймаю, там бачу кінотеатри, розповідаю про цей фільм, розповідаю, хто такий Дзідзю, який він класний чувак, і, що в нас відбувається на зйомках, як там смішно. Як... Тобто мало, такий аванс був у нас. Тобто мало працювати з фільмом, мати гарний продукт, важливо ще прокомунікувати з кінотеатрами тісно. І... Да. Але в тебе нема права на помилку. Якщо ти будеш з ними так розповідати, що в тебе класний проєкт, а потім він провалиться в прокаті, то вже другий раз тобі ніхто не повірить. Тут треба така дуже межа. А ще таке питання, от якщо припустити, що фільм потенційно міг зібрати вдвічі більше, от як ви вважаєте, що ви могли зробити такого, що не зробили, щоб він спрацював ще краще, от якби повертаючись назад? Сергій, ти знаєш, він сьогодні більше б зібрав. Ну, сьогодні не в час пандемії, mm-hmm. до пандемії він зібрав би більше, тому що ми задали цей тренд, напевно, да? Перші касові збори були, ми перші, хто... За власні кошти зняли проєкт, фільм, і він окупив себе в прокаті і ще й зробили. Тобто близько 23 мільйонів гривень були збори. І Дзідзю всім казав, що ми попадемо в історію, всі з нього сміялися. Приїжджали журналісти на знімальний майданчик, і він їх так зібрав і розказує. От ви побачите, цей фільм ще будуть на цьому фільмі будуть навчати студентів в інституті Карпенка-Карова. Ну, всі просто сміялися з нього, казали, що він таке несе. А потім я вам скажу, дійсно, у нас були студенти, працювали на знімальному майданчику, і вже їм в групу викладачі на базі нашого фільму розповідали, як потрібно знімати касове кіно. Тобто він був правий. Ось. І сьогодні трошки були б більші збори, а тоді це, ну, напевно, був максимум, я не знаю. Ми навіть не очікували такого успіху, це був шалений успіх. Він довго був в прокаті, його не знімали. Потім ще повторні просили сеанси. Перші, ну, був биток, зали були, а прем'єра це... Ну, ми могли не встигнути вийти в прокат, тобто нам ніхто не вірив, що ми закінчили зйомки наприкінці червня, а вже прем'єра була у нас 31 серпня. 31 серпня. Да, вона казала, ви не зробите постпродакшн. А дійсно був такий ризик, тому що Дзідзю був постійно в турах, і в нього якраз гастрольний тур був в липні. І я пам'ятаю, як я з нього Сергію Лавренько кажу, ну, ми не встигаємо, і в нас є тільки один шанс.
Це якщо ми зараз сядемо з ними в дідзюбус і поїдемо по цим гастролям. Він каже, давайте, їжджайте. І які ви саме роботи доробляли тоді? Ми навіть в інстаграмі є, в мене там фотографії. Ми виїхали з Києва, Саша Нідбаєв сів за ноутбук, ми вокруг нього, був режисер. Дзідзьо, Сергій Либа, ну і його колектив, там вони нам не заважали, звичайно, колектив, а от Сергій Либа, Дзідзьо приймали активну участь в монтажі. Тобто монтаж був якраз от по шляхах України? Так, ми їхали в дорозі, монтували, ми приїжджали в готель, розміщалися в готелі, монтували, їхали, ну, вірніше, йшли на концерт, Дзідзьо співає, потім якась перерва, він прибігає, там, так, тут поміняйте, тут таке поміняйте. Біжав далі співати. Тепер зрозуміло, чому у «Слуги народу» будівництво доріг – пріоритет номер один. І завдяки цьому тижню, який ми були з ним на гастролях, ми встигли змонтувати. Ну, і це був такий драйв був. І я думаю, що це відчувається навіть, коли дивишся цей фільм. Тобто, така, я пам'ятаю, там навіть прес-реліз був, ой, прес-показ був навіть там ледве не за... І кілька годин до прокату там переживали, що взагалі там встигли диски, да, там от, реально було з колес все от, там. Це кажу, це ризик. І ми вибрали дату таку якраз перед 1 вересня. Ця дата, 31 серпня, це була провальна дата для кінотеатрів. Ну, вересень завжди, да. Да. Найнижчі збори, це завжди у вересні. Ти завжди. Як представник кінотеатрів, ти да, знаєш, що оця саме дата, нам всі сказали, та, ну, ця дата ніколи ніхто не виходить збирали. В неї, тому що всі да. Якраз от. Кілька слів скажу про вересень, що вважається, що у вересні місяці у глядача інші задачі важливіші, інші пріоритети. Вони всі займаються там, якщо це старші школярі, у них школа там починається перші дні, студенти теж перші дні в університеті, у батьків відповідно теж вони налаштовують графік дітей, тобто ніхто не про школу навіть не думає. І так само і в офісах теж якби новий сезон, типу, як після літніх відпусток. Да, і так, і в вересні ніхто не відпочиває в кінотеатрах, всі якраз от відкладають вже на жовтень. Так і казали, що це саме великий ризик, а тут на Сергій Лавриню каже, ні, я все розрахував. Вони підуть всі класами будуть ходити 1 вересня в кіно. І так дійсно сталося, діти ходили цілими класами на перегляд цього фільму. Тут от, важлива чуйка така, да? От у Сергія була якраз чуйка з приводу дати. І потім вже на наступний рік, я пам'ятаю, що вже продюсери між собою боролися за цю дату, саме за 31 серпня. Ще хотів би зупинитися на такому питанні, що це от дійсно такий зразок саме продюсерського кіно, наскільки я пам'ятаю, поправте мене, що там на цьому проєкті від початку його роботи змінилося кілька режисерів навіть, і наскільки це було оправдано, цей ризик теж от знайти ту людину, яка зможе цей фільм зняти, і саме от роль продюсера з метою досягнути кінцевого результату, який буде, покаже той комерційний результат, який да, очікується. Якраз тут є різниця, є продюсерське кіно. Чому називають продюсерське кіно? Тому що продюсер ризикує своїми коштами. Все, він відповідає за них. Або він кого їх позичив когось і повинен віддати, або він свої власні кошти вкладає. І тобто, да, звичайно, це постійна боротьба між режисером та продюсером за якість кіно, да, і за якість картинки, і за економію коштів. У нас було, ми розрахували чітко, є бюджет. За такі кошти зараз ну, ми, ну, точно ніхто не зніме, і ми не знімемо. Тоді такий ентузіазм був, і, ну, люди з нами працювали і вірили саме в проєкт, в Дзідзю, бо це дійсно було вперше і в нього. І такі, ну, в мене це був перший такий повноцінний проєкт, да, коли від ідеї до кінопрокату. І 14 знімальних днів. Ну, такі фільми не знімають за 14 знімальних днів. На 90, на, ну, там трошки менше було, ніж 90 хвилин, тобто 80 десь 5. Да, ну, виробітка була там скільки, там близько 6 хвилин, да? Да. А, це серіальна виробітка, тому це може, можна побачити на якості, може хтось критикував, казав, що якість там трошки не така. Але це ми доказали, що можна знімати за свої кошти і заробляти на цьому. Тому це були дуже короткі строки. Гроші, які ми зекономили на непередбачувані розходи, ми потратили на промокомпанію. От я теж хотів зупинитися про промокомпанію. Наскільки я пам'ятаю, теж у вас достатньо унікальний кейс, тому що ви розподілили між продюсером, власне, дистриб'ютором промо
відповідальність за промо, що ви навіть винайняли окрему компанію, яка займалася у вас комплексним промо, починаючи від постера, трейлера і супроводом. От наскільки це важливо мати незалежну людину? Тобто у нас, якби, знову ж таки, є така практика, коли, ну, раніше було все менше і менше, коли, наприклад, трейлер монтує режисер фільму самостійно, коли постер береться із стоп-кадру якогось кадру з фільму, тобто тут було все не так. Тобто тут абсолютно будувалася айдентика інша, спеціально під постер була фотосесія, трейлер монтувався не режисером. От, розкажіть трошки про це. На мій погляд, якщо режисер робить своє авторське кіно, то, звичайно, він повинен монтувати, і тільки він, напевно. Да? А якщо це такий комерційний фільм, то і режисер повинен монтувати, але він, ну, йому треба прислухатися до, і до продюсерів. І у нас був промо-продюсер, окремо не була компанія, був промо-продюсер Валерій Козлятінов. Він, його команда працювала над постером, над трейлером. Дискутували, ну, з цього приводу. І взагалі, коли Валерій перший раз подивився першу зборку, от дійсно кажуть, да, треба вміти дивитися робочі матеріали. Він подивився, він ні разу не посміхнувся. Ми сидимо так. Ми трошки сміялися, тому що ми знали, як ці зйомки проходили, а він і сидів так, і все, і сидів з таким лицем. Ми так смотрим на нього, і дивимося, і цей чоловік нам буде робити промо, що він буде розповідати про фільм. Казав дідзю, вициклили кожний кадрик, і, ну, вже було, і вже і Валерій там сміявся з цього фільму. А наскільки важлива от робота з зірки? Ну, я розумію, що ваш, знову ж таки, випадок в багатьох питаннях унікальний. Адже в цьому фільмі Дзідзо був і сам і продюсером, тому якби в нього зацікавленість була особиста в цьому результаті. Але все-таки, от, якби, як порада до і майбутніх продюсерів молодих, яким чином вибудувати роботу з зіркою таким чином, щоб там і на всіх концертах трейлер був демонструвався, я пам'ятаю, робили паузу спеціально на великий екран, ззаду виводили цей трейлер, і він особисто під час кожного виступу концертного наголошував і запрошував на свій фільм. Тобто залученість Дзідзю була не то, що на 100%, а на 200%. Дисципліна. От як от вибудувати продюсерам з майбутніми зірками? Можливо, дійсно їх дуже складно. Можливо, їх дійсно залучати як співпродюсерами, щоб вони були, мали особисту зацікавленість, чи якимось чином в контрактах це мотивувати? Це, ну, дуже складно, особливо з Дзідзю, він такий недовірчивий, і наші перші такі відносини відбувалися. Я бачу, що, ну, він не довіряє, трошки не довіряє, да? Він оберігає як дитину свою. А мені важливо було також, щоб і дисципліна була, і графік. Ну, з ним дуже було складно. Чому я кажу про довіру? Да? Ми не були знайомі раніше, і чому він повинен мені довіряти, да? Або я йому. Тобто це такі відносини, вони повинні, ну, будуватися. І це дуже було складно. Він назначає зустріч, ми пишемо сценарій, назначає зустріч нам на 11-ту. Ми приїжджаємо, його нема. Півгодини його чекаємо, він приїжджає, а він на 11-ту ще 3 зустрічі призначив. І прибігає його помічниця, каже, там, Міша, там тебе люди чекають, вже в іншому місці, де ти є? І це було, ну, було складно, але я пам'ятаю, що ми так з ним поговорили. Цей день пам'ятаю, що я йому розповів свою історію власну, бо він не розуміє, людина була там військовою, потім продюсером, нічого не розуміє. Я йому розказав свою історію про свою мрію, робити кіно, як я до неї йшов, до цієї мрії. Поговорили, десь затронув її такі струнки, да, душі, що він мені повірив, і він мені про себе розповів. І ми цей конект пройшов, і після цього дня у нас вже все як по маслу було. Все, просто він довірився. От важливо, щоб зірка довірилася продюсеру. Все, і тоді все по-іншому відбувається. Зрозуміло, дякую, цікаво. І ще таке от питання, знову ж таки, для як поради. От по фільму «Дзідзо Контрабас», які були ще успішні продажі після кінотеатрального прокату? Все-таки де в Україні якраз реально хоча б трохи отримати ще, якщо не добрав в кінотеатральному прокаті, що дає якісь, звичайно, реальні гроші? Хоч телебачення.
А телебачення, ну, знову ж таки, також були рекорди. Ходить така теж теза серед продюсерів, що телебачення бере тільки там Суспільне на 1000 гривень. А ми про що ми розмовляли з самого початку? Да? Для кого ти це робиш? Ти для глядача робиш, то роби те, що він хоче дивитися. Якщо ти робиш власне кіно для кінофестивалів, це повинна бути візитна картка України саме. Да? От. То ти ж, ну, якщо ти в оперу йдеш, а очікуєш там побачити театральну виставу, ну це різні очікування, так? Тобто, якщо, ну, наприклад, глядач хоче після роботи прийти там і розважатися, да? Розважати себе, ні про що не думати, щось легке, там, включити телебачення і подивитися, або, ну, подивитися фільм. Якщо він буде кіно, я кажу, артхаус, кіно не для всіх, да? Якщо він буде кіно не для всіх дивитися, ну звичайно, він не буде це дивитися, да? Ну, в цей час, коли він хоче розважатися. І телебачення, ну, там, розважальні канали, звичайно, не будуть брати таке кіно і ну, тут був ефір цей на проєкт піде на Суспільне. Там, чи це куди? Був на 1+1, наскільки я пам'ятаю, ефір, так був? Так, да, ми на 1+1 показ був фільму в Новий рік, і це були хороші рейтинги. Так, ну, я вважаю, це а інші джерела у вас були, там продажі чи за кордон, чи так, інтернет давав щось? Продавали один з таких успішних продажі, це продаж на територію Китаю. О, цікаво, навіть не пригадую таке, да. Так. І це був з кінотеатральним прокатом, чи лише на якісь інші там форми, там телебачення, інтернет? На територію. Ага. А там вже вони, а там вже вони як вони не відслідковували. Так. Да. Сергій, я кажу, що якщо точно розділити, для кого ти робиш кіно, то воно буде успішно. Якщо от ми кажемо там, про KPI там, і так далі. Для кого ти робиш? Якщо для глядача, твоя аудиторія там підлітки, то не роби для нього складне кіно. Да? Роби те, що вони зараз хочуть бачити. Це це бізнес. Так? Якщо ти вкладаєш в свій бізнес свої гроші, робиш щось для людей, а їм це не потрібно, то, звичайно, тебе не будуть купляти. Це, правильно? Це очевидні речі. А якщо ти робиш і твоя мета на фестивалі нагорода, да? Фестивалі класу А, то не треба брати за горло кінотеатр і казати, поставте наш фільм, а потім кричати, що зрада, наш фільм кінотеатри не беруть. А як кінотеатри будуть брати, якщо це кіно не для всіх? А якщо будуть, то ставлять на 10 ранку, так? Да. Це кіно не для всіх. Тобто, ну, треба, ну, не треба якогось обманювати. Як робиш для фестивалів, держава дала гроші, ну, не треба мучити кінотеатрів, їм і так зараз складно, тим більше сьогодні. Робиш для глядача, да, працюй з кінотеатрами, зроби так, щоб кінотеатр в першу чергу повірили в твоє кіно. Якщо вони повірять, вони тебе гарно розпишуть, а потім вже і глядач зробить своє діло і буде сарафан. Над назвою трошки треба працювати, напевно, да, щоб воно відчувалося. Рейтинги, очікування повинні бути. Треба, щоб глядачі, ну, знали, що колись там щось от скоро буде, чекали це. І взагалі, от перший вікенд, навіть є формула, да, там можна порахувати, скільки ти зібрав за перший вікенд, помножити на коефіцієнт, і ти будеш розуміти, скільки в тебе буде збори. Там плюс-мінус якась похибка буде. Тому на перший тиждень вікенду потрібно дуже-дуже попрацювати, щоб глядач прийшов. Павло Миколаївич, на завершення хочу так пофантазувати, бо надзвичайно на такі майстер-класи, коли до продюсерів приходять і сценаристи, і у них, я помітив, завжди таке питання. Кажуть, на яку тему вам написати, які сценарії зараз потрібні? Тобто задають такі питання, я розумію, що продюсеру на них важко відповісти, проте все-таки давайте от разом подумаємо, що от наш непростий час, от коли інтернет активно наступає на кінотеатри, не зрозуміло, як через рік буде взагалі вибудований ринок, яка буде частка кінотеатрів доходів, яка матиме інтернет там, чи телебачення збережеться. І все-таки, які історії чекає глядач? От якби ви були як продюсер, в яку б ви ідею вкладалися от зараз, якби сьогодні запускали фільм? От, як ви відчуваєте, що от Україні може приносити? Якби ризикувати власними грошима? Ну, звичайно, якщо це повнометражний фільм, це, в першу чергу, повинен бути орієнтир на кінотеатри. Я вірю в те, що пандемія скоро
мене. І ми робимо все зараз, і завдяки міністру, і прем'єр-міністру, голові Держкіно, ми всі об'єдналися. І робимо так, щоб держава якусь підтримку давала кінотеатрам. Вони зараз через Український культурний фонд отримали. Я знаю, вже великі мережі почали отримати раніше маленькі. Майже всі отримали, ми теж отримали. Так, ну ось бачиш. І це хоч трошки їх спасе. І це основа основ, да? Це саме велика частина пирогу з бокс-офісу всього фільму. Тобто повинні, звичайно, орієнтуватися на кінотеатральну аудиторію. Ну, все-таки, от, знову ж таки, панує така думка, що за 300 тисяч, як ми от в попередній дискусії з'ясували, коли рахували касові збори, що 300 тисяч доларів – це та сума, за яку реально купити в кінотеатрах там, за інших рівних умов. І під такий бюджет можливі тільки комедії. Так, якби і збережеться цей тренд, що працюватимемо локальними комедіями, чи... Ну, дивись. Тому що Любомир сидів, казав, що є шанси і в українських коміксів, блокбастерів теж трошки претендувати. Дорого, так. Трошки дорого буде це, да, бюджетно. Так, ну він озвучував 2 мільйони десь, доларів. Так? Як, ну, ми ж бачимо тренди. Постійно там мода міняється, щось міняється, і всі мережі великі, там торгівельні, продають те, що потрібно зараз покупцю, так? Так. А продюсеру в цьому плані важче, тому що треба передбачити, що буде через 2 роки. Хоча у вашому випадку у вас чи не найкоротше був шлях, там 6 місяців від ідеї до кінотеатрального релізу, наскільки я розумію. Взагалі, коли ми перший раз зібралися і вийшли в прокат, рік, от просто. Рік від ідеї, да. Але в нас був, ми не працювали 4 місяці взагалі. Тобто пауза була, да. І я рахую, що оця спішка така, да, ми 1 вересня зібралися, а перший знімальний день у нас на кінці листопада повинен бути. Ми хотіли встигнути відзняти. І вже перша частина знімальної групи поїхала, основна повинна була їхати на наступний день. І вони присилають фото і дзвонять мені і кажуть, у нас снігу по пояс там. І все. І ти розумієш, що ну, все, в тебе все пропало. Ну, або їхати туди чекати, коли сніг розтає, чи що там. І ти розумієш, що все те, що ти вірив, все, воно накрилося. Тобто, і вже частина бюджету. У нас бюджет був ще менше, якби ми не втратили трошки за рахунок того, що ми не знімали восени. Але ми за цей час, воно як вино, да, вистоялося, і трошки і сценарій переробили. Ми так працювали на сценарії, а потім вже 5-й драфт ми вже самі продюсери. І Сергій Либа, і Михайло Хома, Сергій Лавренюк, і я, ми самі сиділи, виписували кожне слово. Міша там на свій манер, особливо свої діалоги. Так, це дуже важливо, які діалоги, як воно сприймається людям, щоб було як в житті. От у нього було завдання, він казав, треба, щоб було як в житті. Все. Ну так, да, так дійсно, от, образ такий майже невід'ємний від його, да, реального. Да. Ну і на завершення, якби ми підходимо, вичерпуємо наш час, все-таки майбутнім і теперішнім продюсерам, які зараз сидять і думають, чи дописувати сценарій, чи йти на курси IT. Все-таки, що чекає майбутнє кіноіндустрії в Україні? Ми казали, да, якщо ти для кінотеатру робиш, то, звичайно, бюджет трошки більше буде. Якщо ти для відеоплатформи робиш, то бюджет буде менше. Тобто, якщо ти будеш тільки для відеоплатформи, може за 300 тисяч зараз, я думаю, для кінотеатру не знімеш кіно, а для платформи можна вдвічі менше зняти. Mm-hmm. Стосовно зірки, да? Якщо всі зірки оцінити, які будуть приймати участь у фільмі, то, звичайно, бюджети будуть дуже великі. А якщо в тебе буде така можливість переконати їх, і вони повірять в твій фільм, можливо, вийдуть як сопродюсери. Або просто треба працювати з кожною людиною окремо. Але я кажу, що в першу чергу ще це історія. Якщо історія є, от ти читаєш сценарій, тобі смішно, ти читаєш і ти бачиш вже кіно.
І тобі, якщо подобається, ну, то тільки після цього ти пропонуй комусь зніматися в тому фільмі або показувати твоє кіно. Якщо тобі самому подобається, якщо ти... Я знаю, ну, знаю всі ми, да, як коли перший драфт сценарію написали, отримали державні кошти, вже все, ніхто нічого не переробляє. Оцей перший драфт, він виходить в кінотеатри і трошки глядач приходить, дивиться, ну, якість не та. Але буває навпаки, коли дали гроші на одне, потім виходить, фільм дивишся, думаєш. Це ж ми не на це давали гроші. Добре, Павло Миколаївич, дуже дякую за таку відверту і щиру розмову, що поділилися цим досвідом. Сподіваюся, що наші глядачі знайшли багато для себе цікавих уроків, які їм знадобляться при виробництві фільмів і прокату в Україні. Індустрія в надійних руках зараз, тому... Я хочу сказати, да. Дякуючи Сергію, що, ну, крім того, що запросили, що приймаєте активну участь в робочій групі при нашому підкомітеті, в нашому... підкомітеті Верховної Ради, як я казав, що перший в історії України створений цей профільний підкомітет. Працює робоча група від індустрії, від кінотеатрів, від дистриб'юторів, від продюсерів. І ми зараз за рік зробили дуже багато роботи, да? Завершили все те, що починали ціле десятиліття. І завдяки і Сергію, і всім представникам нас вже є результати, і ще планується на виході законопроект про підтримку кінематографії, про зміни до закону про підтримку кінематографії. У нас кожен пункт, да, який ми беремо, от є така, зробили повністю аналіз. Аналіз всіх проблем, які є в кіно. Закріпили кожного відповідального за цю проблему. Це окремий проект виділили. Да, це відповідальність звітує нам на якому етапі. І зараз у нас вже є проект закону, де кожна зміна і це відповідальне вносить. У нас не окремі люди, не одна людина пише закон, да? Як якісь чіткі там є, що хтось там пише закон для Верховної Ради. Ні, у нас індустрія сама пише закон. Тобто кожен представник індустрії, який є в робочій групі, він виписує окрему частину закону. Потім ми вже будемо йти і там далі, ну, далі по процедурі. Да, так, це, тобто, дійсно, так. Це, да, дякую вам. Така також. Відкритість, і всі кажуть, що не все так можливо, коли без якихось лобістських проплат. Да. Це синергія, це відчувається. І відчувають навіть в комітеті, в Верховній Раді. Вона каже, а що, на крім кіно немає ніяких проблем? Бо ми, так як фільмом, да, очі горіли, і зараз горять очі, бо ми розуміємо, що це зараз є оця можливість, коли ми можемо змінити і стати конкурентоспроможними на ринку, і нарешті підняти наше кіно до ну, високого рівня, взагалі індустрію підняти до високого рівня. І це навіть організація «Опора» відмітила, наш комітет Верховної Ради гуманітарної та інформаційної політики став комітетом номер один по результативності, він перший. І робота під комітетом нашого з вами, да, займає там велику частину. Великий вклад зробила кіно, кіноіндустрія. Дякую. І вам дякую за роботу.